У когорті найпродуктивніших сільгоспвиробників. Кіровоградщина потрапила до трійки областей лідерок за обсягами зібраних ранніх зернових та зернобобових культур. Про це повідомили в Департаменті агропромислового розвитку військової адміністрації. Разом із кукурудзою аграрії виростили 4 мільйони тонн зернових – це третій сумарний валовий показник за всю історію Незалежної України. Також Кіровоградщина залишається номером один у державі за кількістю вирощеного соняшника. Крім того, торік збільшилися обсяги виробництва сої, ріпака та цукрових буряків, розповіли в департаменті. По ранніх зернових і зернобобових область увійшла у тройку лідерів по обсягах намолоченого зерна разом із Дніпропетровською та Одеською областями. Найвища урожайність в Голованівському районі, найбільший валовий збір в Кропивницькому районі. Валовий збір пшениці одержано в обсязі 1,656 мільйона тонн, що більше на 111 тисяч тонн, ніж в середньому за останні 3 роки.